это матрасы для переселенцев, они герметичные, вакуумные. То есть их открываешь, они надуваются, набираются воздуха. Даем на каждого, ну, каждый переселенец, который к нам приезжает. Матраци роздаватимуть людям, яким довелось переїхати до міста через агресію Росії. 20 коробок із різними медикаментами. В Миколаєві залишиться частина, інше доставлять у Херсон. Цей вантаж в Україну привезли із Франції. Для больниці, от зараз на Херсонську дитячу больницю прийшло обладнання. Будемо теж зараз відправляти їм. Також на наші Миколаївські больниці всі. Ну, и для населения, и для военных, там, перевязки, лекарства, ну, все, что такое необходимое, аптечки. Цією ж фурою з логістичного центру у Бердичеві доставили 86 генераторів, розповів голова Миколаївського осередку благодійного фонду «Оберіг-26» Леонід. Заживлювачі в Україну привезли із Сполучених Штатів Америки. Первая партия 86 генераторов для Николаева. Это сейчас первая партия только для военных идет. Сейчас будет вторая партия для населения, ну, всем, кому нуждается. Если кому-то надо генераторы, пускай делают на наш фонд запрос, ну, будем помогать. Генератори також доставляють у медичні заклади області, розповів Леонід. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.